Інститут педіатрії, акушерства та гінекології потребує негайного ремонту. Допомогти лікарні взялися жінки. Де візьмуть гроші? Про це у матеріалі. Успішні бізнесвумен, громадські активістки, волонтери та політики. Їхні професії та покликання різні, однак об'єднує усіх одна мрія. Кожна з нас мріє про щастя. Тож саме про жіноче щастя сьогодні ми будемо говорити разом з спікерами на жіночому форумі. На форумі говорили про кар'єрні успіхи, однак головна мета заходу – благодійність. Вхід на захід для всіх жінок вільний, але ми будемо звертатись до учасниць, щоб ми могли зібрати можливу допомогу фінансову для ремонту дитячої реанімації Інституту акушерства, педіатрії та гінекології. Це реанімація для новонароджених дітей, вона потребує ремонту із всієї потреби, яка існує цієї лікарні. Держава сплачує всього-навсього 10%. Це катастрофічна ситуація. Це 76-го року. Тут не було ніякого взагалі капітального ремонту ні разу. Все, що є, це тільки косметичний ремонт. Історію столичного інституту педіатрії, акушерства та гінекології ми розповідали ще місяць тому. Через систематичне недофінансування умови в медзакладі з кожним роком лише погіршуються. Тут, звичайно, це ми вимити не можемо, тому що це просто катастрофічно, ми повинні щось робити. І вирішувати проблему потрібно негайно, переконує головний лікар інституту Любов Слєпова. Адже з кожним роком кількість дітей з вродженими вадами збільшується. Протягом 18-го вдалося врятувати 100 дітлахів. До нас дітки приїжджають не діти, а вони приїжджають в утробі матері, вже знаючи, що є ця патологія, і ми їм допомагаємо в перші хвилини життя. Тобто, якщо її не прооперувати або в найближчі хвилини, або в години чи в дні, то дитина помирає. І це врятовані чиїсь життя. Рятують, зізнається головний лікар, лише завдяки золотим рукам колег. Часто в інститут звертаються майбутні мами з серйозними захворюваннями. Наприклад, дуже тяжкі захворювання серцево-судинної системи. Багато жінок, що прибувають до нас з цією патологією, приїжджають і кажуть, я дуже хочу стати мамою, але мені заборонили лікарі народжувати, сказали, що це для мене має величезний ризик. Ми стараємося допомогти таким жінкам. Це не тільки з проблемами серцево-судинної системи, а з проблемами з цукровим діабетом, з онкологією. І подібних випадків десятки. Допомагають усім. Однак умови, в яких працюють лікарі, необхідно покращити. А в інституті – провести негайний ремонт. І поки фінансування держави недостатнє, єдина надія медзакладу – це волонтери. Оксана Григорєва, Леонід Аборін, подробиці, телеканал «Інтер».